Усі ви, мабуть, думаєте, ангели такі елегантні, одягнені у чисте вбрання істоти з білими крилами та сяючим німбом. Коли треба, вони можуть нести покарання, а коли треба, навпаки, допомагають людям. Ще на думку спадають ось ці маленькі пухлящі, які закохують людей та мають при собі маленький та дуже милий лук зі стрілами. Але ось справжні біблійські ангели. Всім привіт, мене звати Папа Джастіфая, це канал Брудної Стіни. Вітаю! Неочікувана для багатьох тема, я знаю, але мені завжди кортіло розібратися з природою ангелів. Завжди хотілося дізнатися про їхнє походження, про їхню ієрархію та про те, як їх описують різні релігії та навіть ігри. Я хотів дізнатися про відомих ангелів та навпаки, про яких більшість людей взагалі ніколи не чула. Якщо вас, як і мене, цікавить релігія, тоді готуйте себе до неймовірної історії. Я думаю, ви будете здивовані не менше, ніж я, коли почуєте деякі речі, які я знайшов, поки писав цей сценарій. Хочу зазначити, що я не претендую на статус якогось історика, теолога тощо. Це скоріш такий перший крок для мене на шляху розуміння релігії та їхнього розвитку. Це дуже поверхове відео, бо у багатьох теологів на повне дослідження тематики не вистачає навіть всього життя. Так, настільки ці теми великі та глибокі. Воно й зрозуміло, бо історія тягнеться на багато тисяч років. Як завжди, окрема подяка військовим, які боронять нас кожного дня. Кожному з них я надсилаю по одному ангелу-охоронцю з базукою, а ССОшникам по 2. Також хочу подякувати спонсорам нашого каналу, які підтримують мою мотивацію робити щось цікаве для вас та й для себе також. Окрема подяка верховним магістрам Брудної Стіни, на вас може триматися дуже багато речей. До речі, хочу зазначити, що згенерованих штучним інтелектом зображень сьогодні буде менше, бо мені хотілося показати те, як саме зображали ангелів наші з вами предки. Тому якість зображень може бути така собі, але маємо, що маємо. Також варто зазначити, що відео складатиметься з декількох частин. У першій частині я розповім стисло про ангелів різних релігій, а у другій частині саме цього відео буде ангели юдаїзму. Християнство та іслам вийде окремим відео, бо якщо його додати до цього відео, воно вийде дуже великим. І ще, щоб ви мене більше не питали у коментарях стосовно того, чим я генерую зображення, моя відповідь завжди буде Midjourney. У мене з ним склалася дружба, і це надовго. Все, з інтро закінчили. А зараз саме час підписатися на канал, щось написати, щось натиснути, щоб не пропустити наступне відео. Ну а тепер поїхали. Ангели або янголи. Як правильно? Обидва варіанти мають право на існування та використовуються всюди, від церкви до вашої кухні. Взагалі, слово «ангел» походить від давньогрецького «ангелос», буквально «посланець». Тож у цьому відео я буду називати їх саме так, тобто «ангели». Найдавнішою формою цього слова є слово «акеро», засвідчене лінійним письмом «Б». Лінійне письмо «Б» – це пізня форма критського письма, що існувало у період з 15 по 12 століття до нашої ери, або до Різдва Христова, як кому зручніше. Це письмо використовувалося для запису текстів давньогрецькою мовою в епоху мікенської культури. Також тлумачення слова «ангелос» є типовим перекладом єврейського терміну «малах», що означає просто «посланник», не вказуючи на його природу. І це дуже важливе уточнення. Тобто це може бути просто поштар, не обов'язково якась істота з крилами. У латинській вульгаті, латинському перекладі Біблії 4 століття, це значення роздвоюється. Коли «малах» або «ангелос» мають позначати звичайного людського посланця, застосовуються такі слова, як «нунціус» або «легатус». А от якщо це слово стосується якоїсь надприродної істоти, з'являється слово «ангелус». Така диференціація була перейнята пізнішими вже народними перекладами Біблії, які створювалися ранньохристиянськими та єврейськими екзегетами. Ну а зрештою, а вже ж і сучасними вченими. Екзегети у стародавній Греції були тлумачами оракулів, а іноді законів та звичаїв. Починаючи з Олександрійської епохи, вони стають філологами, які займаються екзегезою. А екзегеза – це тлумачення релігійних текстів. Вже пізніше екзегети трансформуються у богословів схоластів, які тлумачили біблійні тексти.
Поняття про ангелів вперше було введено у зороастризмі. Зороастризм, також відомий як зороастрійство або маздеїзм, є однією з найдавніших релігійних систем у світовій історії. Ця релігія виникла у стародавньому Ірані приблизно у 6 столітті до нашої ери. Ця релігія вважається однією з основних попередниць монотеїзму, і її основний бог зветься Агура Маздою. Сама зороастрійська легенда про космічне зіткнення між Агура Маздою, тобто головним доброзичливим божеством, і Ангра Майню, ворожим божеством, мала глибокий вплив на майбутню ангелологію та демонологію, знайдену в єврейських писаннях та апокрифах. Це ж у свою чергу вплинуло на подальші єврейські, християнські та ісламські вірування. Подібно до Агура Мазди, бог Старого Заповіту, Ягве, теж оточений сонмом ангельських істот. Його називають володарем воїнств, а його ангели-воїни беруть участь у битві проти сил зла, очолюваних сатаною, який поступово набуває рис архизлодія Ангри Майню. Юдаїзм, у свою чергу, перейняв зороастрійську концепцію поділу Всесвіту на 3 царства – рай, землю та пекло. Небо символізує небесне царство, населене Богом і його ангелами, тоді як земля символізує матеріальний світ людства. А пекло, воно і в Африці пекло. Основна роль ангелів полягає в тому, щоб подолати космічну прірву, яка розділяє Бога та людство. Саме тому ангели і називаються посланниками до людства, вони несуть меседж, зв'язуючи 2 світи. У зороастризмі цей поділ виникає через первісне зіткнення між богами, що залишило людство застряглим у незнайомому світі, тобто на землі. У традиціях юдаїзму, християнства та ісламу вважається, що роз'єднання між Богом і людством сталося через гріх і падіння людства. У результаті цього люди відчуджуються і більше не розуміють своїх стосунків зі своїм творцем, а також мети свого існування. Але для цього існують ангели, здатні приймати людський вигляд. Вони служать посередниками між небом та землею, розкриваючи божественний план, волю та закон. Поговоримо трішечки про зороастризм, бо ангели є далеко не тільки в авраамічних релігіях. У зороастризмі існує вчення про ангелів, які відомі як Амес-Гаспента, перекладаються як «святі добрі духи». Амес-Гаспента виступають як посланці і слуги Агура Мазди і відображають різні аспекти добра та божественної мудрості в зороастрійському космосі. Існує 7 основних Амес-Гаспента, кожен з яких відповідає певній якості або сфері діяльності. А саме, Вогумана – це мудрість та розум, Аша-Вагішта – праведність та істина, Гарма-Вайста – права, честолюбства та відданості, Шпента-Армайті – святість та божественне благополуччя, Гурра-Тума – добробут та щасливе життя, Амарта-Спента – безсмертя та незнищенність, Гшарта-Вайр'я – сила та влада. Взагалі в зороастризмі зустрічаються різні ангелоподібні фігури. Наприклад, у кожної людини є один ангел-охоронець, який називається Фраваші. Вони опікуються людьми та іншими створіннями, а також виявляють Божу енергію. Зороастризм був важливою релігійною системою в історії Ірану та вплинув на багато інших релігійних та філософських течій, включаючи відчуття добра та зла, які потім стають важливою частиною багатьох сучасних світових релігій. Перейдемо до юдаїзму. В юдаїзмі ангели – це надприродні істоти, які з'являються в Танаху. Танах – це єврейська Біблія, а саме слово – це акронім, який складається з назв 3 її розділів – Тори, Невіїму та Ктувіму. Сам термін Танаху війшов у вжиток у середньовіччі. Також ангели з'являються у рабинській літературі, апокрифах, псевдоепіграфах, а також традиційній єврейській літургії, як представники Бога Ізраїлю. Ангели у юдаїзмі поділяються на різні ієрархії, а їхня сутність часто асоціюється з вогнем. Талмуд описує саму їх сутність як вогонь. Ангелів у юдаїзмі слід відрізняти від Бога, бо вони строго підпорядковані йому. Ім'ям Бога є так званий тетраграматон або тетраграма. В юдейській релігійній та кабалістичній традиціях 4-буквене ім'я Господа, що не вимовляють. Це вважається власним іменем Бога, на відміну від інших його імен епітетів. Оригінальна, тобто справжня вимова тетраграматона тепер невідома. І хоча зараз немає єдиної думки щодо структури та етимології імені, форма Ягве тепер прийнята майже повсюдно. Хоча попередня вокалізація, тобто Єгова, все ще продовжує широко використовуватися. Принагідно, ангели в юдаїзмі так само можуть показувати вибраним людям Божу волю та настанови. У єврейській традиції вони також поступаються людям у статусі, оскільки не мають власної волі і здатні виконувати лише тільки одну – божественну. Тобто у єврейській традиції ангели є нижчими за людей.
Танах – це загальноприйнятий набір святих книг юдаїзму, святе письмо юдеїв. Як я й казав, Танах – це акронім з перших букв гебрейської абетки, що вказують на книги, які входять до складу цього святого письма. А саме Тора – це закон або п'ятикнижжя Мойсеєве у слов'янському перекладі, Невіїм – пророки або книги пророцькі, та Ктувім – писання або книги історичні. Так от, у Торі також використовуються єврейські терміни, такі як Малах, Елогім і так далі, для позначення істот, які традиційно інтерпретуються як ангели. Майкл Дуган, викладач єврейської Біблії та Старого Заповіту в Гарвардській богословській школі, зазначає, що лише у пізніх книгах юдаїзму ангели почали означати доброзичливих напівбожественних істот. До того вони добрими аж ніяк не були. Куган пояснює розвиток цієї концепції ангелів так. У період після вигнання євреїв з Вавилону з розвитком явного монотеїзму, ці божественні істоти, так звані сини Бога, які були членами Божественної Ради, потім стали фактично понижені за рангом до тих, кого ми тепер знаємо як ангели. Ці створіння створені Богом, але при цьому безсмертні, а отже, вищі за людей. Цю концепцію ангелів найкраще можна зрозуміти як противагу демонам. Часто вважають, що вона виникла під впливом стародавньої перської релігійної традиції під назвою зороастризм, який я згадував раніше. Бо там світ розглядається саме як поле битви між силами зла та силами добра, світлом та темрявою. Для боротьби з силами темряви завжди потрібні воїни світла, а для боротьби з воїнами світла завжди потрібні демони. Рабиністичний юдаїзм – це рабинський рух, що виник після руйнування Другого Єрусалимського храму та перетворився на основну течію юдаїзму. Приблизно з 200-го року нашої ери течія має сформований обряд і богослов'я. Згідно з рабиністичним юдаїзмом, ангели не мають тіл. Натомість вони є вічно живими істотами, створеними з вогню. Таким чином, ангели час від часу з'являються у Мідраші як конкуренти людей. Ангели, як небесні істоти, суворо дотримуються законів Божих та навіть ревнують до Бога, бо той надає прихильності людям. Але не всім, тільки тим, які дотримуються Тори, моляться та чинять опір злим інстинктам. Саме їм Бог віддає перевагу перед бездоганними ангелами. І як результат у єврейській традиції ангели є рангом нижче за людей. Важливо зазначити, що в юдаїзмі немає конкретного числа ангелів або імен для окремих ангелів, як у християнських або ісламських традиціях. Замість цього ідея про ангелів як духовних посланців в юдаїзмі є загальною та абстрактною, і кожен ангел може виконувати свої обов'язки без імені або індивідуальної особистості. Іноді вони навіть не мають яскравого опису чи конкретної форми. Тому ця концепція підкреслює ідею, що важливий не сам ангел, а його служба Богові і його волі. Тобто в юдаїзмі ангели є скоріше засобом спілкування між Богом та іншими створіннями, а не якісь окремі істоти з індивідуальними іменами та характерами. Проте у постбіблійному юдаїзмі певні ангели набули особливого значення та розвинули унікальні особистості та ролі. Наприклад, ви 100% чули таке слово як архангел. І хоча вважалося, що ці архангели належать до небесного воїнства, систематичної ієрархії ангелів тоді так і не виникло. Філон Олександрійський, видатний представник єврейського елінізму, центром якого була Олександрія, ототожнює ангела з логосом, оскільки ангел є нематеріальним голосом Бога. Логос з давньогрецької мови буквально означає «слово». Згідно з Філоном Олександрійським, ангел є чимось відмінним від самого Бога, але при цьому він задуманий як Боже знаряддя. Згідно з Кабалою, є 4 світи, і наш світ є останнім з них, світом дії, тобто Асія. Самі ангели існують у світах вище як знаряддя Бога. Вони існують, так би мовити, як продовження Бога, яке впливає на реальний світ людей. Кабала – це юдаїстський містичний напрям, який досліджує природу Бога, всесвіту та душі через розглядання різних духовних аспектів і символів. У Кабалі існують різні концепції ангелів, які можуть значно відрізнятися від класичних розумінь ангелів у юдаїзмі. Основні поняття про ангелів у Кабалі включають такі. В Кабалі існують 10 еманацій або сефірот, які відображають аспекти Божої природи і структури Всесвіту. Кожна сефіра представляє певну якість або аспект, і ангели можуть вважатися інкорпораціями цих аспектів. В Кабалі, як і в інших містичних системах, ангели і демони розглядаються як різні духовні сили або істоти, які впливають на світ і долю людей. Ці сили можуть бути залежні від дії людини і взаємодіяти з нею в різних аспектах її життя.
Кабала надає велике значення іменам Божим та інвокаціям, які можуть використовуватися для спілкування з ангелами і взаємодії з духовними силами. Важливим аспектом є віра в силу правильного вживання імен Божих для досягнення духовного пізнання і злагоди. Кабала поділяє ангелів на два види – хібур пнімі, що означає внутрішнє об'єднання, і хібур софі, що означає зовнішнє об'єднання. Ці два типи ангелів відображають внутрішні та зовнішні аспекти духовного розвитку. Після того, як ангел виконав своє завдання, він припиняє своє існування. Це випливає з книги «Буття», коли Авраам зустрічається з 3 ангелами, а Лот зустрічається з 2. Завданням одного з ангелів було сповістити Сару та Авраама про їхню дитину. 2 інших мали врятувати Лота та знищити Содом і Гомору. І після того, як це було зроблене, ангели зникають. Лише ці 2 ангели згадуються поіменно в єврейській Біблії. Архангел Михаїл, який являє собою Божу доброту та заступається за дітей людських, та архангел Гавриїл, який здійснює акти справедливості та сили. А ось ці ангели не є присутніми у єврейській Біблії, але я маю їх згадати. Йофіїл, який вигнав Адама і Єву з Едемського саду, тримаючи вогняний меч. Він також карає тих, хто порушує заповіт Бога. Метатрон – небесний писар Бога. Архангел Рафаїл – цілюща сила Бога. Архангел Уріїл, який веде людство до долі. Архангел Самаель або ангел смерті, його ще називають Малахом. Та архангел Сандалфон, який якраз таки бореться з Самаелем і об'єднує людство. Про кожного з цих ангелів можна записати окреме відео, бо всі вони з'являються у всіх релігіях, і там настільки все заплутано, що в мене поїде кукуха. А я цього не хочу, бо куди ще далі? Ну і загалом ці ангели є лише деякими з багатьох, які згадуються в різних текстах і традиціях юдаїзму. У кожній традиції всередині можуть існувати свої власні переконання та трактування ангелів. Традицій реально дуже багато, і всі вони трішечки відрізняються одна від іншої. Але про ієрархію ангелів саме юдаїзму ми поговоримо трішечки далі у цьому відео. На ранньому етапі християнська концепція ангела також характеризувала ангелів як посланців Бога. Пізніше було ідентифіковано окремих ангельських посланців – Гавриїла, Михаїла, Рафаїла та Уріїла. Потім протягом більше ніж 2 століть, а точніше з 3 по 5 сторіччя, образ ангелів набув певних характеристик як у богослов'ї, так і в мистецтві. Елен Мюльбергер стверджувала, що у пізню античність ангели вважалися одним із багатьох істот, основною метою яких було охороняти та направляти християн. У християнських бібліях ангели теж представлені як духовні істоти, які є проміжними між Богом і людством. Але при цьому ангели є рангом вищими за людей. Християни також вірять, що ангели є саме створеними істотами. У Старому Заповіті згадуються як доброзичливі, так і люті ангели, але при цьому вони ніколи не називаються демонами. У Новому Заповіті існування ангелів, як і існування демонів, сприймається як належне. Вони можуть втручатися у події та заступатися за людей. Ангели зазвичай захищають праведних, вони живуть на небесах, діють як божі воїни та поклоняються Богу. У притчі про багача і Лазаря ангели поводяться як психопомпи. І тут немає нічого спільного з психологією або з помпами. Психопомп – це така істота, дух, ангел або божество у багатьох релігіях, в обов'язки якого входить супровід душ померлих із землі в загробне життя. Наприклад, у Воскресінні Ісуса, центральній доктрині у християнстві, зображені ангели, які повідомляють жінці, що Ісуса вже немає у труні, бо Він воскрес із мертвих. Окремі випадки взаємодії ангелів з людьми стосуються народження Івана Хрестителя та Ісуса Христа. У Євангелії від Луки ангел з'являється Захарії, щоб повідомити тому, що він матиме дитину, незважаючи на старість, проголошуючи таким чином народження Івана Хрестителя. Також у Луки Гавриїл відвідує Марію під час благовіщення, щоб передбачити народження Ісуса. Ще раз у Луки ангел втішає Ісуса під час агонії в саду, а наступні взаємодії відбуваються вже у Євангелії від Матвія. Там ангел розмовляє з людьми біля порожнього
порожній гробниці після воскресіння Ісуса. Також саме ангели відкочують камінь гробниці, в якій було поховано Сина Божого. Також відповідно до Євангелія від Матвія, після того, як Ісус провів 40 днів у пустелі, цитата, «Диявол покинув його, а ангели прийшли служити». Наступна взаємодія стосується вже не Святого Писання. У 1851 році папа Пій IX затвердив вінок святого Михаїла на основі особистого откровення архангела кармелітській монахині Антонії Дастонак, яке відбулося у 1751 році. Тобто папа затвердив вінок через 100 років після откровення. Згідно з преданням, святий Михаїл сказав їй, що хоче, щоб його вшановували 9 привітаннями, які відповідають 9 хорам ангелів. Ці привітання складаються з одного «Отче наш» і 3 «Радуйся, Марія». Тим, хто буде читати ці молитви на його честь, архангел обіцяв наступне. Коли вони наближатимуться до вівтаря, щоб прийняти святе причастя, їх супроводжуватимуть 9 ангелів, яких вибере сам святий Михаїл. А тим, хто молитиметься щодня, він дарує свій захист і неустанну допомогу всіх святих ангелів. Після смерті ж така людина отримає для себе та своїх близьких визволення від вогню чистилища. Ще одна, скажімо так, інтеграція ангелів з людьми записана у біографії святої Джемми Гальгані, яка була написана преподобним Германом Руополо. Гальгані стверджувала, що вона розмовляла зі своїм ангелом-охоронцем. У 1899 році, коли їй було 20 років, у Джемми з'явилися стигмати. Стигмати – це такі хворобливі рани, що відкриваються і кровоточать на тілі деяких глибоко релігійних християн і відповідають ранам розп'ятого Христа. Впродовж 19 та 20 століть було висунено низку раціональних пояснень появи таких стигматів, але відео не про це. Згідно з Августином Гіппонським або святим Августином, термін «ангел» стосується назви їх роду діяльності, а не їхньої природи, оскільки вони є чистими духами, які діють як посланці. Тобто їхня природа – це дух, а бути ангелами – це їхня робота. Щось на кшталт таких собі небесних офісних працівників. Григорій Богослов вважав, що ангели були створені як духи або як полум'я вогню. Наприкінці 4 століття так звані отці церкви погодилися, що існують різні категорії ангелів з відповідними місіями та діяльністю, призначеними особисто під них. Отці церкви – це стародавня назва вшанованих християнських богословів і церковних діячів. Однак існували певні розбіжності щодо природи ангелів. Дехто стверджував, що ангели мають фізичні тіла, тоді як інші стверджували, що вони тіл не мають. Деякі теологи припускали, що ангели не були божественними істотами взагалі, але були на рівні підлеглих трійці, тобто сутності Бога в 3 особах. Фома Аквінський пов'язує ангелів з метафізикою Арістотеля. За його думкою, ангели мають більше знань, ніж люди, але при цьому вони не всезнаючі, як вказує Матвій. Ангели – це чисті духи, чиє життя складається зі знання та любові. Будучи безтілесними, їх знання є виключно інтелектуальним, бо вони фізично нічого не відчувають. На відміну від людей, їхні знання не отримані із зовнішнього світу. Всі свої знання вони отримують в момент свого створення. Більше того, вони знаходять істину з одного погляду, без потреби міркування. Вони знають все, що відбувається у зовнішньому світі, але не знають таємних людських думок, які залежать від людської волі. Вони також не знають майбутнього, якщо тільки Бог не відкриває їм його. Згідно з Фомою Аквінським, ангели є найближчими істотами до Бога, тому, як і Бог, вони є чистою формою без матерії. Кожен ангел – це окремий вид, до якого належить унікальна особа. Ангели відрізняються один від одного своєю унікальною та неповторною формою. Іншими словами, форма, а не матерія, є їхнім принципом індивідуалізації. Деномінації нової церкви, які виникли з праць богослова Еммануїла Свендерборга, мають чіткі уявлення про ангелів і духовний світ, у якому вони живуть. Прихильники цієї церкви вірять, що всі ангели мають людську форму з духом всередині, а не просто розум без форми. Існують різні ордени ангелів відповідно до 3 небес, і кожен ангел живе в одному з незліченних суспільств ангелів. Усі ангели походять від роду людського, і немає жодного ангела на небі, який спочатку не жив би у матеріальному тілі. Більше того, усі діти
діти, які помирають, не лише потрапляють на небо, але зрештою стають ангелами. Життя ангелів є корисним, і їхніх функцій так багато, що їх неможливо перелічити. Однак кожен ангел поступить на службу відповідно до роду діяльності, яку він виконував у своєму земному житті. Імена ангелів, таких як Михаїл, Гавриїл і Рафаїл, означають певну ангельську функцію, а не окрему істоту. Живучи у своєму тілі, людина має зв'язок з небом через ангелів, і з кожною людиною є принаймні 2 злих духа та 2 ангели. Спокуса або сумління походить від конфлікту між злими духами та ангелами. Через гріховну природу людини дуже небезпечно мати відкрите безпосереднє спілкування з ангелами, і їх можна побачити лише тоді, коли відкривається так званий духовний зір. Таким чином, ангели час від часу намагаються вести кожну людину до добра, мовчазно використовуючи власні думки людини. Віра в ангелів є фундаментальною для ісламу. На відміну від єврейського варіанту, термін «ангел» використовується виключно для небесних духів божественного світу. Всупереч поширеній думці, в Корані ангели ніколи не описуються як посланці откровень. Поклоніння і молитви ангелам заборонені. Про них згадується більш ніж у 80 аятах Корану. Віра в ангелів є однією з найважливіших складових ісламу. Це другий стовп віри після віри в Аллаха. Коран є основним джерелом ісламської концепції ангелів. Деякі з ангелів, такі як Гавриїл і Михаїл, згадуються в Корані за іменами. Інші ж ангели згадуються лише за їхньою функцією, як я й казав раніше. В ісламській традиції зазначено, що ангели з'являлися перед пророками, щоб передати їм откровення від Аллаха. Тому тільки пророки наділені здатністю бачити ангелів, а прості смертні позбавлені цієї можливості. Не маючи статі, ангели займаються тільки виконанням волі Всевишнього Аллаха. Одні ангели постійно знаходяться на небесах, охороняючи престол Аллаха, інші знаходяться на землі. У Корані говориться, що Аллах створив ангелів 2, 3 і 4 крилами, відповідно до їхньої сили. Крила ангелів не схожі ні на крила птахів, ні на будь-які інші крила. Сила та велич ангелів залежать від того, для чого вони призначені. До речі, цікавий факт, що пророки з числа людей вищі за статусом за пророків ангелів. У той же час пророки-ангели вищі за простих людей. Але уважно, прості люди, які ведуть праведний спосіб життя, відповідно правил Корану і Сунни, у свою чергу вище рядових ангелів. Це тому вважають ісламські богослови, що ангели, що не мають статі, не потребують ані їжі, ані пиття, не мають пристрастей, тож бути праведними ангелами набагато легше. У той час, як людині доводиться обмежувати себе, щоб не впасти у гріх, піддавшись спокусі шайтана. Ось такий цікавий розподіл. У ісламській літературі ангелам часто приписують лише одне конкретне явище. Ангели відіграють значну роль у літературі Міраджу, де Мухаммед зустрічає кількох ангелів під час своєї подорожі небесами. Крім того, ангели часто згадуються в ісламській есхатології, ісламській теології та філософії. Обов'язки, покладені на ангелів, включають, наприклад, передачу откровень від Бога, прославляння Бога, запис дій кожної людини та забирання душі людини під час смерті. Ангели милосердя, згідно з Кораном, створені з нур, холодного світла, на противагу ангелам покарання, створеним з нар, гарячого світла. Мусульмани, як правило, не поділяють сприйняття образів ангелів, які зустрічаються у західному мистецтві. А у народному ісламі окремі ангели взагалі можуть бути викликані в обрядах екзорцизму. Зазвичай їхні імена нахреслені на талісманах або амулетах. Ну і детальніше про ангелів ісламу я буду розповідати вже в окремому відео. Відповідно до основної християнської теології, ангели є повністю духовними істотами, тому вони не їдять, не виділяють секреції, не займаються сексом і не мають статі. Хоча їхні різні ролі, такі як, наприклад, воїни, можуть вказувати на чоловічу стать. Але це не так. Християнські художники були дуже обережні, щоб не надавати їм специфічних гендерних атрибутів. Це робилося принаймні до 19 століття, після чого у деяких ангелів почали з'являтися вже жіночі груди. Найдавніше відоме християнське зображення ангела знаходиться у катакомбах Прісцили з середини 3 століття. І, як ви бачите, ангел не має крил. У той самий період зображення ангелів на саркофагах, світильниках і релікваріях також не мають крил. От як, наприклад, ангел у сцені жертвоприношення Ісаака на саркофазі Юні Аббаса. На даний момент цей саркофаг визнаний найбільш значним пам'ятником ранньохристиянської рельєфної скульптури. Він виставлений на огляд публіки в музеї під собором Святого Петра у Ватикані. До речі, на саркофазі є також ангели з крилами, але вони знаходяться
знаходиться з боків саркофагу, а не на фасаді. Давайте я вам розповім, кому належить цей саркофаг. Юній Бас належав до верхівки римської аристократії. На момент смерті він обіймав посаду міського префекта, тобто столичного губернатора. Лише на смертному одрі він прийняв християнство, тому на саркофазі зображені сюжети зі Старого та Нового заповітів. За традицією, що прийшла до Риму зі Сходу, весь саркофаг покривають біблійні сцени, розділені колонами. Обличчя персонажів не схожі одне з одним, а голови непропорційно великі. Портрет покійного взагалі відсутній, але на кришці саркофага висічено напис, що вихваляє його доблесті. Христос представлений на саркофазі відповідно до іконографії, що переважала в той час, а саме у вигляді безбородого, коротко стриженого юнака. При цьому кульмінаційних в оповідальному значенні сцен, як, наприклад, розп'яття Христа, ранньохристиянські художники уникали. Найдавніше відоме зображення ангелів з крилами знаходиться на так званому саркофазі принца. Цей саркофаг відносять до часів Феодосія І. Його було виявлено поблизу Стамбула у 1930-х роках. З цього періоду християнське мистецтво зображує ангелів переважно з крилами, як, наприклад, у циклі мозаїк у Базиліці Святої Марії Великої. 4- та 6-крилі ангели малювалися як вищі ранги ангелів, особливо херовими та серафими. До того ж, часто малювалися лише їхні обличчя та крила, без тіл. До речі, у Києві біля Олександрійської лікарні, в якій я лежав, є церква. І на будинку поряд з цією церквою зображені саме такі ангели з однією головою та крилами. Такі безтілесні ангели зазвичай вказуються лише у небесних контекстах, на відміну від тих ангелів, які мали виконувати завдання на землі. Вони часто зустрічаються у підвісках церковних куполів або напівкуполів. До юдейсько-християнської традиції в грецькому світі богиня Ніка та боги Ерос і Танатос так само зображувалися у людиноподібній формі з крилами. А от Іван Золотоустий інакше пояснював значення ангельських крил. Цитата. «Вони виявляють піднесеність природи. Ось чому Гавриїл зображений із крилами. Це не тому, що ангели реально мають крила, а тому, що вони залишають райські висоти та своє райське житло, щоб наблизитися до людської природи. Відповідно, крила приписуються цим силам або істотам саме як вказівник на піднесеність їхньої природи. Що стосується одягу, то ангели, особливо архангел Михаїл, зображаються як військові ангели Бога і з'являються в пізньоантичній військовій формі. Ця уніформа являє собою звичайний військовий одяг з тунікою приблизно до колін, нагрудним обладунком та птеругами. Такий базовий військовий одяг зображається у західному мистецтві до періоду бароко та аж до наших днів на східно-православних іконах. Інші ангели стали традиційно зображуватися в довгих робах, а у пізньому середньовіччі вони часто носять одяг диякона, тобто ось такий плащ або покривала поверх далматики. Цей костюм часто малювався на архангелі Гавриїлі у сценах Благовіщення, наприклад, на картині Благовіщення Яна Ван Ейка. Деякі типи ангелів описуються як такі, що володіють більш надзвичайними або навіть жахливими атрибутами. Про це зараз і поговоримо у другій частині відео. В ангелології різних релігій є різні рангові системи ангелів. Вищі ранги, а вже ж, мають більшу владу над нижчими рангами. Ці ранги мають відмінності не просто у статусі, але й у зовнішньому вигляді. Наприклад, різну кількість крил або навіть облич. Як я казав на початку, у цьому відео я хочу поговорити саме про юдаїзм та єврейську традицію. Інші релігії будемо розглядати в інших відео, якщо це вам сподобається. Або якщо навіть не сподобається, я все одно це зроблю. Єврейська ангельська ієрархія існує у єврейській Біблії, Талмуді, рабинській літературі та традиційній єврейській літургії. Існують різні ієрархії, запропоновані різними богословами. Наприклад, юдейський філософ Маймонід нараховує 10 рангів ангелів. Інші богослови та філософи теж у більшості своїй складають 10 рангів. Різницю складають лише місця ангелів у цій ієрархії. Але зупинимось саме на Маймоніді та його ранговій системі, бо я вважаю її найбільш цікавою. Почнемо з останнього, 10-го рангу, та будемо підійматися вище, поки не дійдемо до вершини піраміди. Поїхали.
Ішим – це найнижчий ранг ангелів у космології Маймоніда. Ішими, пише Маймонід, це ангели, які розмовляють з пророками та з'являються їм у видіннях. Вони іноді навіть називаються людьми, тому що їхній рівень майже в межах досяжності людського розуму. Ішими складаються з вогню та снігу і описуються як прекрасні душі справедливих людей, які живуть у Маконі, тобто п'ятому небі. В юдаїзмі та деяких інших релігійних традиціях термін Макон може вказувати на п'яте небо або п'ятий рівень небесних сфер. Зазвичай космологічна модель складається з 9 небесних рівнів або сфер. При цьому кожен рівень має свою особливу функцію і ангелів, які керують цими сферами. Проте знову ж таки слід зауважити, що конкретне тлумачення п'ятого неба може варіюватися в різних традиціях та інтерпретаціях. І взагалі це відео не про рівні неба, тому поїхали далі. Відповідно до авраамічних релігій, херувим – це одна із неземних істот, які безпосередньо звертаються до Бога. Херувимів доволі багато, а їхні чисельні зображення надають їм багато різних ролей, таких як, наприклад, захист входу у райський сад. У єврейській ангельській ієрархії херувими мають 9-й ранг, тобто передостанній. Про херувимів можна було б зробити окремо велике відео, але це брудна стіна, а значить тема буде розкрита максимально. Тому готуйтеся, про херувимів буде багато. Херувими у ізраїльській вірі описуються як такі, що виконують різноманітні функції. Найчастіше вони описуються як ті, що зміцнюють трон Ягве. Видіння Єзекіїла, де він розповідає про херувимів, також наслідує ці ознаки. Згідно з його видінням, з'єднаний розмах крил 4 херувимів описується як такий, що утворює собою межі божественної колісниці. Це доволі важко усвідомити, я знаю, але я спробую пізніше вам показати. Подібним чином, на золотій кришці ковчега заповіту 2 херувими обмежують ковчег і утворюють простір, через який з'являтиметься Ягве. Однак при цьому у тексті немає подробиць про цих ангелів. Також у видіннях Єзекіїля присутній статус херувимів як свого роду засобу пересування для Ягве. Про це ми ще поговоримо. Ковчег заповіту – це священна скриня ізраїльтян, що містила в собі таблиці закону, всім вам відомі як 10 заповідей. Також вона була символом присутності Бога та заповіту, зробленого між Богом та Ізраїлем. Сам ковчег описується як дерев'яна скриня, вкрита чистим золотом, з вишукано розробленою кришкою, яка називається престолом милосердя. Згідно з книгою Виходу, ковчег містив у собі 2 кам'яні скрижалі з 10 заповідями. Відповідно до послання до євреїв у Новому заповіті, в ньому також містилися жезл Аарона та горщик з манною. Традиційне єврейське уявлення про херувимів як охоронців Едемського саду підтримується семітською вірою в істот з надлюдською силою та позбавлених людських почуттів. Їхнім обов'язком було охороняти святилища Бога та вбивати зловмисників. Окрім видіння Єзекіїля, не збереглося жодних детальних підтверджень зовнішнього вигляду херувимів. Також варто зазначити, що опис херувимів від Єзекіїля, а саме як тетраморфних істот, може не збігатися з херувимами історичних ізраїльтян. Усе, що можна дізнатися про херувимів ізраїльтян, походить із потенційних еквівалентів у культурах, які їх оточували. У книзі Єзекіїля та на принаймні деяких християнських іконах херувим зображений з 2 парами крил та 4 обличчями. Левом, який представляє усіх диких тварин, волом, який представляє домашніх тварин, людиною, тобто людство, та орлом, який представляє собою пташиний світ. Як описано Єзекіїлем, цитата, «Їхні ноги були прямі, підошви ніг, як копита бика, сяяли, як полірована мідь». Пізніша традиція вже починає приписувати їм різноманітні фізичні ознаки. У західній християнській традиції херувими стали асоціюватися з так званим путто, образом хлопчика з крилами, що зустрічається в мистецтві Ренесансу і бароко. Це призвело до того, що багато митців почали зображувати херувимів як маленьких, пухких, крилатих хлопчиків. Якось це не дуже сходиться з тим, що я вам тільки що розповів про 4-лику та 4-крилу істоту, правда ж? Зовнішній вигляд херувимів продовжує бути предметом дискусій. Взагалі варто зазначити, що міфологічні гібриди були дуже поширеними у мистецтві стародавнього Близького Сходу. Одним із таких прикладів є вавилонський Ламассу, дух-захисник у формі сфінкса, який мав крила орла, тіло лева чи бика та голову царя. Такі гібриди зустрічаються переважно у Фінікії. Крила через їхню мистецьку красу та символічне використання як ознаки чогось небесного незабаром стали найбільш виразною частиною цих створінь. Саме тоді тварин різних видів
видів починають прикрашати крилами, і саме тоді крила були даровані також і людським формам, що само собою призвело до стереотипного образу ангела. Американський археолог Вільям Олбрайт стверджував, що крилаті леви з людською головою, знайденої у Фінікії та Ханаані з пізньої бронзової доби, є набагато більш поширеним, ніж будь-яка інша крилата істота, настільки, що його ототожнення з херовимом є безсумнівним. Можливо, цей образ походить від хетського грифона з людським тілом. Він, на відміну від інших грифонів, майже завжди виглядає не як лютий хижий птах, а такий, що спокійно сидить та демонструє свою гідність, як охоронець святих речей та артефактів. Деякі вчені припускають, що слово грифон може бути навіть спорідненим із словом херовим. Єзекіїль спочатку описує тетраморфних херовимів як таких, що мають 4 звіриних обличчя, а потім вже у 10 розділі його откровень ця формула повторюється трішечки інакше. А саме як обличчя лева, обличчя людини, обличчя орла та обличчя херовима. Тобто чомусь вола було замінено на херовима. З цього деякі вчені зробили висновок, що херовими мали голову саме великої рогатої худоби. І це цікаво, бо численні твори мистецтва з Фінікії, стародавнього Єгипту і навіть Мегідо у північному Ізраїлі зображують своїх царів або божеств, в яких несуть на своїх тронах гібридні крилаті істоти. Але якщо стародавні ізраїльтяни уявляли собі херовимів саме у цій тваринній формі, то вона викликає більше питань, ніж дає відповідей. По-перше, важко уявити херовимів ковчега заповіту як чотирилапих істот із зверненими назад крилами, оскільки ці херовими мали бути звернені обличчям один до одного, а їхні крила мали стикатися, формуючи арку. І ось ця сама арка має окреслювати собою такий собі портал, через який має з'являтися Ягве. З іншого боку, навіть якби херовими мали більш гуманоїдну форму, це все одно не повністю відповідало б видінню Єзекіїля. А також, що теж не варто забувати, суперечило б очевидно еквівалентним архетипам культур, що оточували ізраїльтян у ті часи. Бо вони всі майже однаково зображали істот, які служили аналогічним цілям, а саме як анімалістичних гібридних істот за своєю формою. Тут можна пригадати міфологію єгиптян, які теж використовували звірів у більшості образів своїх богів, але це зовсім інша історія. Усе це може вказувати на те, що уявлення ізраїльтян про вигляд херовимів, можливо, не були цілком послідовними. Херовими є небесними створіннями, які найчастіше зустрічаються в єврейській Біблії. Це слово з'являється у книзі 91 раз. Але незважаючи на ці численні згадки, роль херовимів ніколи чітко не пояснюється. І хоча єврейська традиція сприймала херовимів як охоронців Едемського саду, в якому вони охороняють шлях до дерева життя, їх часто зображають як виконавців і інших ролей. Наприклад, як я вже й казав, у книзі того самого Єзекіїля, його ми будемо багато разів згадувати, вони переносять трон Ягве. У книзі Виходу Бог каже Мойсеєві зробити кілька зображень херовимів у певних точках навколо ковчега заповіту. І справді на самому ковчезі вони присутні, судячи з його опису та існуючих зображень. Згідно з Біблією, Бог говорив з Мойсеєм з-поміж двох херовимів на кришці цього ковчега. Як я й казав раніше, ця кришка зветься престолом милосердя, тобто Бог мав розмовляти з Мойсеєм з тієї самої арки, про яку я казав вище. З арки, яка формується крилами двох херовимів на кришці ковчега. Такий ось дуже дивний, але при цьому дуже цікавий артефакт. У книзі Єзекіїля досить детально згадуються херовими. І хоча вони вперше з'являються у першому розділі, де вони переносять на собі престол Бога річкою Кебар, вони не називаються херовимами аж до 10-го розділу. Ще раз нагадаю, що у Єзекіїля херовими мають подобу людини і мають 4 обличчя. Ці обличчя представляють 4 сфери правління Бога. Вони визирають із центру перехрестя з 4 крил. Ці крила об'єднані одне з одним, 2 з них витягнуті вгору, а 2 інших покривають їхнє тіло. Під їхніми крилами людські руки, а їхні ноги описані як телячі та такі, що сяють як полірована мідь. Між істотами було видно розпалене вугілля, яке також рухалося між ними. Їхній вогонь переміщався вгору та вниз, а з вогню при цьому виривалася блискавка. Самі херовими також рухалися як спалахи блискавки.
У рабинській літературі всього 2 херовими описані як людиноподібні фігури з крилами. Один хлопчик, а інша дівчинка. Талмуд згадує херовима серед 5 предметів, що знаходилися у першому, але не у другому храмі. У тому ж трактаті пояснюється, що при руйнуванні першого храму, побачивши херовимів, язичники почали глумитися над євреями, вважаючи, що ті поклонялися статуям, а не Богу. З цієї причини херовими у другому храмі вже не будуть окремими статуями. Замість цього вони будуть вирізблені на стінах. Слід зазначити, що в Талмуді, описуючи небеса і небожителів, перераховуються лише 3 види небесних істот – Серафим, Офанім та Хайот. І зовсім не згадуються херовими. Про ті 3 види ангелів йдеться і в стародавній єврейській літургії. Треба відзначити, що в юдаїзмі існує широкий спектр вірувань про те, ким насправді є ангели та як буквально слід тлумачити біблійні уривки, пов'язані з ними. У Кабалі, наприклад, здавна існувала сильна віра в херовимів та інших ангелів, які вважалися такими, що виконують містичні ролі. Книга Зоар, основна і найвідоміша книга з багатовікової спадщини кабалістичної літератури, стверджує, що херовимів очолював херовим на ім'я Керубієль. На іншому кінці філософського спектру знаходиться наш улюблений Маймонід. Він мав неоаристотелівську інтерпретацію Біблії. Він пише, що мудра людина бачить, що те, що Біблія і Талмуд називають ангелами, насправді є натяками на різні закони природи, тобто на принципи, за якими діє фізичний всесвіт. Херовими обговорюються також і в літургії Мідрашу, а саме 2 херовими поставлені Богом біля входу в рай. Вони були ангелами, створеними на 3-й день, і тому вони не мали певної форми. Вони з'являються то як чоловіки, то як жінки, то як духи чи так звані ангельські істоти. Херовими були першими об'єктами, створеними у всесвіті. У Мідраші є такі слова: коли людина спить, тіло говорить душі, що воно робило протягом дня. Далі душа передає ці відомості духу. Дух ангелу, ангел херовиму, херовим серафиму, який нарешті доповідає Богу. Мідраш каже, що Бог, сидячи на херовимах, спостерігає за всім, що діється в його світі. Херовим при цьому не містить у собі нічого матеріального. Згідно з Мідрашем, Бог зняв херовима з коліс святого трону та полетів оглядати небесні світи. Робив він це, сидячи на ньому. Тобто Бог використовує херовимів як такий собі транспорт. У Мідраші Тадше херовими на ковчезі заповіту відповідають 2 рисам Бога і його 2 іменам – милосердя, тетраграматон та справедливості – Елогім. А у 1 столітті нашої ери Йосип Флавій стверджував, ніхто не може сказати чи навіть припустити, якої взагалі форми були ці херовими. У ранній єврейській традиції, а це вже десь 3 століття нашої ери, існувало уявлення про те, що херовими отримали юнацькі людські риси. Коротше, як ви можете здогадатись, про херовимів можна розмовляти довше, якщо пошукати більш детальні та стародавні легенди, але я думаю, що ви вже втомилися від херовимів, тому поїхали далі. Наступними за рангом ангелами юдаїзму є Бене Елогім або сини Божі. Бене Елогім буквально означає сини Елогіма. Це фраза, яка використовується у Танаху, Старому Заповіті та в християнських апокрифах. Фраза також використовується в Кабалі, де Бене Елогім також є частиною різних єврейських ангельських ієрархій. Перша згадка про синів Божих в єврейській Біблії міститься у книзі Буття. Взагалі це словосполучення, як правило, пов'язане з ягвістичною традицією, а книга Буття – це перша книга Біблії, що належить до Старого Заповіту і відкриває п'ятикнижжя Мойсея, тобто Тору. Так що ж пишеться у книзі Буття? Цитата. «І сталося, як почали люди множитися на землі та народилися в них дочки. Побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та й стали брати їх собі за жінок. І сказав Господь, не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому віку його буде 120 років. Були ж того часу велетні на землі, були вони й потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, і ці їм родили, то були славетні велети давнини». Ось це словосполучення «Божі сини» породило тисячолітні дискусії щодо значення терміну. Виявилось, що він має багато тлумачень, ось 3 з них. Божі сини – це нащадки Сета. Перші згадки про нащадків Сета, які повстали проти Бога та змішувалися з дочками Каїна, зустрічаються в християнській та рабинській літературі з 2 століття нашої ери. Це також точка зору виражена в сучасній канонічній амхарській ефіопській православній Біблії. В юдаїзмі сини Божі зазвичай мають на увазі праведників, тобто дітей Сета. Сиф або Сет – ні, це не пес з гри Dark Souls, а після Каїна та Авеля – це 3-й син Адама і Єви. Хоча хто його знає, що там у Міядзакі в голові, мабуть, все ж таки є якийсь зв'язок.
Друге тлумачення – це ангели. Усі найдавніші джерела інтерпретують синів Божих як ангелів. Починаючи з 3 століття нашої ери, посилання зустрічаються багато де, а саме в енохічній літературі «Совоях Мертвого моря» у Йосипа Флавія та книзі Юди. А третє тлумачення – це обожнювані царі, судді або тирани. У науковому співтоваристві також існує великий консенсус щодо того, що синами Бога були прості царі різних ханаанських міст держав. Це будуть ті самі ханаанські міста-держави, від яких пізніше протоізраїльтяни зрештою втечуть та переселяться на юдейське нагір'я. Рабинський юдаїзм традиційно дотримується саме першого тлумачення. Друга інтерпретація, по суті, на сьогодні не присутня у сучасному юдаїзмі. Християнські ж письменники вважали, що сини Бога в книзі Буття були занепалими ангелами, які вступили в неприродний союз з людськими жінками, що потім призведе до народження так званих нефілімів. Так, тих самих нефілімів, за яких ми граємо у грі Діабло. Традиціоналісти та філософи юдаїзму в середні віки зазвичай практикували раціональну теологію. Вони відкидали будь-яку віру в повстання ангелів або занепалих ангелів, оскільки зло вважалося абстрактним. Равинські джерела стверджують, що сини Бога, які одружувалися з дочками людей, були просто людьми високого соціального статусу. Їх також вважали язичницькими королівськими особами або членами знаті, які з пожадливостю одружувалися на жінках із загального населення. Інші варіації цього тлумачення визначають синів Бога як тиранічних королів стародавнього Близького Сходу, яких вшановували як божественних полігамних правителів. Не дивлячись на різницю у поглядах, основною концепцією єврейських раціоналістів є те, що сини Бога були саме людського походження. Абраам ібн Езра, юдейський науковець та поет середньовіччя, міркував, що сини Бога були людьми, які володіли божественною силою за допомогою астрологічних знань. Також він вважав, що вони здатні народжувати дітей надзвичайних розмірів та таких, що мали надлюдську силу. Також існує концепція, що Бене Елогім – це старші покоління, які були ближчими до фізичної досконалості, оскільки перші люди, тобто Адам і Єва, були досконалими. Тобто основна ідея полягала в тому, що ідеальні властивості Адама та Єви передавалися з покоління у покоління. Проте з кожним переходом покоління ці властивості згасали. Таким чином, перші покоління були могутнішими за наступні. Фізичний занепад молодих поколінь тривав до потопу, аж до того, що людські дні були пораховані, як сказано у книзі Буття. Для старших поколінь було аморально спілкуватися з молодшими, в результаті чого маленькі жінки народжували надзвичайно великих дітей. А термін «нефілім» навіть вважався синонімом слова «зріст». Яків, Анатолій та Ісаак Арама розглядали події книги Буття взагалі як алегорію, насамперед за гріх хтивості, який позбавив людину вищої природи. Елогім – це гебрейське слово, яке означає поняття божества. Елогім є третім найбільш вживаним словом у гебрейському тексті книги Буття і часто вживається у Торі. Проте точне значення слова є дискусійним. Видатний український науковий і релігійний діяч, перекладач Біблії українською мовою професор Іван Огієнко стверджує, Елогім – одна з назв Бога в давніх євреїв. Закінчення «ім» – це закінчення множини. Отже, Елогім – це форма множинна, але з означенням однини. Коли Елогім стосується Єгови, присудок здебільшого виражений дієсловом в однині, а це свідчить про слушність думки, що Елогім – це має статична множина для підкреслення величі Бога. Але є й інші думки. Деякі дослідники вважають, що мешканці Ассирії, переселені на землю підкореного ними Ізраїлю, незабаром прийняли релігію Яхве, а потім і її основний документ – П'ятикнижжя. Далі Елогім, якого обрали для себе з багатьох відомих тоді богів ізраїльтяни, носив ім'я Яхве. Одна лише обставина, що Бог носить власне ім'я, показує, що він не вважається єдиним. Тобто він не просто Бог, не безіменний Елогім, він один з богів, тобто певний індивідум, якому дається ім'я спеціально для того, щоб відрізняти його від інших Елогім. Вже відомий нам Маймонід писав, що Елогім – божественність і Елогім – боги вважаються омонімами. Омоніми – це слова, які однаково пишуться та звучать, але мають різні значення. У давньоханаанському пантеоні Елогім – це сини бога Ела. В стародавні часи вважали, що вони збиралися на давньому святому місці – горі Цафон. Ця гора, яка розташована в Сирії на узбережжі Середземного моря, вважалась порталом для їхнього переміщення з небес. Над Елогім спочатку правив Ел-Еліон, бог Всевишній, але пізніше він передав управління до рук бога Хадада, який був відомий серед простих людей як Володар, тобто Ваал.
Елогім часто зустрічається у Торі. У деяких випадках слово вживається як іменник в однині в єврейській граматиці, і тоді його зазвичай розуміють як позначення єдиного Бога Ізраїлю. В інших випадках Елогім діє як звичайна множина слова Елоах і відноситься до політеїстичного уявлення про кількох богів. Слово Елогім зустрічається в єврейській Біблії понад 2500 разів із значеннями, починаючи від богів в загальному значенні, як, наприклад, у книзі «Вихід», де воно описує богів Єгипту, до конкретних богів, як то часті посилання на Ягве як Елогіма Ізраїлю, на серафимів та інших надприродних істот, на духів померлих і навіть на царів та пророків. Нагадаю, що Елогім займають 7-й ранг із 10 в ієрархії єврейських ангелів Маймоніда, яку я обрав для цього відео. Так от Маймонід пише: «Я повинен припустити, що кожен єврей тепер знає, що термін Елогім є омонімом і позначає Бога, ангелів, суддів і правителів країн». Тобто цей термін такий, який взагалі не має в собі конкретики. У русі святих останніх днів і мормонізмі Елогім відноситься до Бога Отця. Елогім є батьком Ісуса як у фізичній, так і у духовній сферах, чиє ім'я до народження було Єгова. У системі вірувань християнських церков, які дотримуються руху святих останніх днів і більшості мормонських деномінацій, термін Бог відноситься до Елогіма, вічного батька, тоді як божество означає раду 3 різних богів: Елогім – Бог-батько, Єгова – Син Божий Ісус Христос і Святий Дух. У мормонізмі ці 3 особи вважаються фізично окремими істотами, але об'єднані у волі та меті. Ця концепція, як ви вже зрозуміли, суттєво відрізняється від основного християнського тринітаризму, де всі ці 3 істоти є єдиним цілим. Серафім – це небесна істота, що походить із стародавнього юдаїзму. Термін відіграє важливу роль у подальшому ягвеїзмі, християнстві та ісламі. Традиція відносить серафимів до найвищого рангу у християнській ангелології та до 5-го рангу з 10 у єврейській ієрархії ангелів. Я пропустив 6-те місце, бо там стоїть Малакім, про яких ми вже так чи інакше з вами говорили. Основний уривок у книзі Ісаї використовував термін серафим для опису шестикрилих істот, які літають навколо престолу Бога, вигукуючи так звану трисвяту пісню. Ця сцена біля престолу Бога з потрійним зверненням до святості глибоко вплинула на подальшу теологію, літературу та мистецтво. Цей вплив можна побачити в роботах, що зображують ангелів, небо та апофеоз. Серафими також згадуються як небесні істоти в напівканонічній книзі Еноха та канонічній книзі Откровення. На івриті слово «сараф» означає «палаючий». Воно вживається 7 разів у тексті єврейської Біблії, двічі у книзі Чисел, 1 раз у книзі Повторення закону і 4 рази в книзі Ісаї. У єврейській Біблії це слово означало «змія». Причина, чому слово «палаючий» використовувалося для позначення змія, не є загальновизнаною. Наприклад, це може бути пов'язано з вогняним кольором певного виду змій, або, можливо, з відчуттям печіння, яке залишає її отруйний укус. Незважаючи на це, форма множини слова «сераф», тобто «серафим», зустрічаються як у книзі Чисел, так і у книзі Ісаї, але лише в Ісаї воно використовується для позначення ангельської істоти. При цьому ці ангели згадуються лише як серафими, тобто у множині. Ісая пізніше використовує слово «сераф» в однині для опису вогняного літючого змія. Існує консенсус, що мотиви, які використовувалися для зображення серафимів, мали свої першоджерела у єгипетській іконографії Урея. Урей – це річ царського убору фараонів, яка являла собою вертикальне, часом вельми стилізоване зображення богині кобри Ваджет. Ви, мабуть, багато разів це бачили, коли кобра кріпиться на лобі. Поруч з Уреєм часто розташовували зображення богині Шуліки Нехбе, покровительки вже Верхнього Єгипту. Разом вони символізували єдність єгипетської держави. Взагалі пишіть у коментарях, якщо хочете відео про єгипетську міфологію. У єгипетській іконографії Урей використовувався як символ суверенітету, королівської та божественної влади, а пізніше іконографія часто показувала змія вже з крилами. У ранній монархічний період Ізраїлю та Юдейського царства єгипетські мотиви, очевидно, були запозичені ізраїльтянами у масовому порядку, оскільки було виявлено безліч особистих печаток, що належали до різних класів від простих людей до королівської сім'ї. Так ось ці печатки містять кілька фрагментів давньоєгипетської іконографії, включаючи крилате сонце, Анг, корони Хеджет і Дашрет Верхнього і Нижнього Єгипту, скарабеїв та кобру Урей. І ось ці запозичені Уреї часто мали вже 4 крила, на відміну від єгипетського стандарту, який давав їм лише 2. Ці образи, скоріш за все, були пов'язані вже з ангелами-серафимами з видінь Ісаї, або, можливо, більш безпосередньо пов'язані з вищезгаданим вогняним летучим змієм. Коротше, ця тема й досі продовжує обговорювати
повторюватися, бо образ змієподібних серафимів суперечить видінню Ісаї, яке чітко передбачало серафимів з головами, ногами та руками. Бачення серафимів у 6 розділі Ісаї є єдиним випадком у єврейській Біблії, коли це слово використовується для опису небесних істот. Цитата. «У рік смерті царя Озії бачив я Господа, який сидить на престолі високому і величному, і краї риз його наповнювали весь храм. Навколо нього стояли серафими, у кожного з них по 6 крил. 2 закривав кожен лице своє, і 2 закривав ноги свої, і 2 літав. І взивали вони один до одного, і говорили: Святий, святий, святий Господь Саваоф. Тоді прилетів до мене один із серафимів, і в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами з жертовника. І торкнувся вуст моїх і сказав: ось, це торкнулося вуст твоїх, і беззаконня твоє вилучене від тебе, і гріх твій очищений». Тобто один із серафимів виконує акт ритуального очищення для пророка, торкаючись його губ розжареним вугіллям з жертовника. Загалом текст описує серафимів як крилатих небесних істот, які з неймовірною пристрастю виконують Божу добру справу, так, припікаючи губи вугіллям. Також, якщо побути трішечки ментатом, можна підрахувати, що у серафимів Ісаї 6 крил. Незважаючи на формулювання самого тексту, принаймні один дослідник івриту стверджує, що у єврейській Біблії серафими не мають статусу ангелів, і що лише у пізніших джерелах вони починають вважатися таким собі відділом божественних посланців. Серафими з'являються у книзі Еноха 2 століття до нашої ери, де вони згадуються разом із херовимами як небесні створіння, що стоять найближче до престолу Бога. У небіблійних джерелах їх іноді називають зміями і навіть драконами. У другій книзі Еноха поряд із серафимами та херовимами згадуються ще 2 класи небесних істот, відомі як фенікси та халкідри. З давньогрецького халкідри буквально мідні гідри або мідні змії. Обидва описуються як літаючі елементи сонця, які живуть на 4-му або 6-му небі, мають 12 крил і співають зі сходом сонця. Серафими є також частиною ангелархії сучасного ортодоксального юдаїзму. Видіння Ісаї повторюються кілька разів у щоденних єврейських службах. Консервативний юдаїзм зберігає традиційні доктрини щодо ангелів і містить посилання на них у літургії. Хоча буквальна віра в ангелів у жодному разі не є загально прийнятою. Давньоєврейське слово «сераф» має кілька значень, а саме палаючий, вогняний змій, літаючий змій, змієподібна блискавка, літаючий дракон або навіть грифон. Поїхали далі. Хашмалим – це ангельські сутності, і тут мої повноваження все. Розумієте, чим вище ранг ангела, тим менше про них відомо, та тим складніше описувати їхній зовнішній вигляд. Вигляд ангелів стає все більш і більш, скажімо так, величнішим, креативнішим, страшнішим в тому сенсі, що ти не хотів би з ними сперечатися. Термін хашмалим або хашмал використовується в юдейській містичній традиції та текстах Кабали для позначення особливого виду ангелів чи духів. Слово хашмалим взято з візії Єзекіїля в Старому Заповіті, де слово хашмал згадується як щось блискуче та електричне. Тобто це, скоріш за все, якийсь електричний ангел, який еманує з себе молній та божественну енергію. Якщо слово хашмал зустрічається у книзі Єзекіїля, це свідчить про те, що саме Єзекіїль винайшов це слово, щоб описати дивну сутність, яку він побачив у видінні. Цитата. «І бачив я щось, наче бурштин, щось, наче вогонь навкруги нього, починаючи від того, що було схоже на крижі, і вище, а вниз від того, що було подібне до крижі, вбачив я немов би вогонь і блиск навкруги нього, немов веселка, що видніється у хмарах дощового дня. Так виглядав навколо блиск той, так виглядала слава Божа. Побачивши її, упав я лицем до землі і почув голос, що говорив: так що ж це таке цей хашмал? Якщо раціонально підійти до цього питання, що не завжди є гарною ідеєю, то є цілих 3 варіанти тлумачення. Перший – це банально бурштин або, можливо, мідь або якийсь інший камінь. Відверто кажучи, виправдання такій точці зору просто немає. Якби Єзекіїль хотів описати мідь, він міг би просто використати дуже поширене слово нехуша, яке буквально означає мідь. А бурштин тоді означало слово лешем. Але той факт, що ця таємнича речовина згадується лише у Єзекіїля, здається, вказує на те, що відбувається щось більше, ніж просто випадкові згадки про мінерали. Друге тлумачення – хашмал є типом небесної істоти. Це має трохи більше сенсу. Саме тому це було найпоширенішим тлумаченням в юдаїзмі під час Другого храму. Стверджується, що хашмалим – це істоти, схожі на серафимів і херовимів водночас, які живуть у присутності Бога. Річка під назвою Наар-Дінур з арамейської мови вогняна
вогняна річка, що витікає з-під Божого престолу, вважалася зібраним потом Хашмаліма. Це доволі міфічно та поетично, але немає вагомих причин називати Хашмалім духовною істотою. Здається, контекст скоріше відносить Хашмалім до тієї ж категорії, що й вогонь, хмара або ось це блискуче світіння, що підводить нас до третього варіанту тлумачення. Третє тлумачення – це Дух Божий. Хмара, вогонь і сяйво є частиною шахіни слави Ягве, тобто частиною Святого Духа. Святий Дух, я нагадаю, це частина Святої Трійці, тобто третій стан або третій образ Бога. Звідси випливає, що Хашмалим і супутнє йому світіння є відчуттям присутності Бога. Згідно з Кабалою, Хашмалим вважаються високими з точки зору їхнього рангу ангелами, які мають спеціальні духовні функції. Точне їхнє призначення може варіюватися в залежності від традиції та інтерпретації. Хашмалим часто вважаються ангелами світла, зближеними з божественною енергією та знанням. Вони разом із більшістю інших небесних істот є частиною воїнства небесного, тобто воїнства Ягве на чолі з архангелом Михаїлом. Разом вони відомі як Ералім. Вони мають подвійну мету перемогти Божих ворогів, як людських, так і духовних, водночас охороняючи Божу святість і захищаючи його народ. Хашмал є певною духовною сутністю, втіленням Святого Духа, який пронизує все творіння і сходить на душі людей, щоб втішити їх і вести до нового неба та нової землі. Хашмалим займають 4-й ранг із 10 в описі Маймоніда, а Септуагінта перекладає хашмал як електрон. Пізніше хашмал став сучасним словом на івриті, яке перекладається як англійська електрика. Ералім – це клас ангелів, існування яких випливає з вірша в книзі Ісаї про загрозливе вторгнення в Єрусалим з Сеннахерибом під час правління царя Езекії. Хоча в єврейських і кабалістичних текстах і літературі Ералімам приписують численні функції, в тому числі небесного воїнства, вони найчастіше асоціюються з моментами смерті та національною трагедією. Вони з'являються у багатьох ангельських ієрархіях, займаючи перше місце серед 10 чинів ангелів, але у Маймоніда вони займають третє. Слово Ералім або Арелім зустрічається лише у Ісаї. Це доволі таємниче слово, а традиційне єврейське тлумачення вважає його посиланням на воїнів-ангелів, тобто сучасні євреї та християни просто перекладають його як герої або як доблесні. Цитата. «Ось мужні їхні кричать назовні, а посли миру гірко плачуть». На перший погляд у цьому реченні немає нічого спільного з ангельськими істотами. Я вас розумію. Але слово, перекладене як посли, насправді є словом малеке, те саме слово, яке зазвичай перекладається як ангел. І якщо читати текст таким чином, то все стає трішечки цікавішим. В апокрифічних писаннях ангел Аріель, що означає лев Бога, часто розглядається як ангел-воїн з головою лева. Деякі вчені навіть вважають, що існує етимологічний зв'язок між Ералімом, Арелімом та левоголовим ангелом Аріелем. Якщо ми визнаємо, що Ералім концептуально пов'язаний з Аріелем, інший уривок постає в новому світлі. Друга книга Самуїла пише, цитата, «Беная, син Єгояди з Кавцелу, славний подвигами муж, добив був 2 Аріелевих синів з Йоаву. Він же зійшов і вбив лева всередині ритви того дня, коли саме упав сніг». І от деякі вчені припускають, що слова Аріелові сини у цьому випадку відносяться до якогось виду напівлевів, напівлюдей, оскільки вони відрізняються від лева, якого він також вбиває у цьому вірші. І ось постає питання, чому б не використати те саме слово, якщо це теж лише леви. У світлі того, що ми бачили з Аралімом та Аріелем, воєничими ангелами Бога, чи могло бути так, що ці 2 Аріелові сини були якимись подібними духовними істотами, можливо, демонічними або занепалими ангелами? Можливо, Аріелові сини – воїни-демони, а Ералім – воїни-ангели. Вчені також вказують, що сатану, царя демонів, часто порівнюють з левом. Перше послання апостола Петра каже, цитата, «Будьте тверезі і чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого пожерти». У будь-якому випадку цей Беная має щось проти левів. Підсумовуючи, ми не знаємо, що означає це слово, але у контексті згадуються Малакім, інші ангели, Божі армії і так далі. Стародавні євреї вважали, що це слово стосується саме ангелів-воїнів. Ймовірно, існує етимологічний зв'язок між цим словом і апокрифічним ангелом Аріелем. І все ж сучасні перекладачі відверто неправильно перекладають слово Малакім і нав'язують вигадане значення слову Ерелім, щоб підтримати свою натуралістичну упередженість. А ми йдемо далі.
Офанім альтернативно пишеться як Ауфанім, також називається Галгалім. Офаніми ніколи не сплять та охороняють престол Бога. У християнській ангелології їх також називають престолами. Взагалі всі ці описи у більшості своїй йдуть якраз від видіння Єзекиїля, бо інших детальних джерел по суті немає. Ці колеса асоціюються з уривка від Даниїла, цитата: «Дивився я, аж доки не були поставлені престоли, і не засів ветхий деньми, одіж на ньому немов сніг була біла, волосся на голові у нього немов чиста вовна, престол його як полум'я вогнене, колесо його як вогонь палаючий». А ще у Єзекиїля багато цитат з подібними описами. Наприклад, «Придивився я до тих звірів, аж ось на землі коло тих звірів по колесу, коло всіх 4 їх. Видом і виробом були колеса немов блискучий хрисоліт, і всі 4 були однаковісінькі, а виглядом своїм і виробом, здавалось, одне колесо було в другому. Вони могли йти на 4 боки й не обертались, як ішли. Обіддя їхнє здавалося високим, як я дивився. Обіддя їхнє у всіх 4 було повне очей по всьому колі. Коли ті йшли, йшли й вони. Коли ті стояли, то й вони стояли. Як же ті здіймались від землі, здіймались і колеса разом з ними, бо дух звіря був у колесах. Над головами ж у звірів була так немовби твердь небесна, небов з блискучого кришталю, що розпростирався над їхніми головами, а під твердю їхні крила були простягнені одне до одного, в кожного було їх по 2, що вкривали їм тіло. Як вони йшли, я чув шум їхніх крил, немов шум вод великих, неначе голос всемогутнього, неначе страшний гомін, немов галас у таборі, а як зупинялись, то спускали крила. Доволі страшний опис, вам не здається? Як можна зрозуміти, ці колеса рухаються поруч із крилатими херовимами під престолом Бога. 4 колеса рухаються разом із херовимами, бо ті мають голови звірів, про що я розповідав раніше у цьому відео. Кажуть, що вони були справжніми колесами небесної колісниці Господа, так званої Меркави. Цитата: «4 колеса мали ободи і спиці, а їхні ободи були повні очей навколо». До речі, ізраїльський танк Меркава названий саме на честь ось цієї божественної колісниці. Офаніми також згадуються у деяких молитвах, але на цьому все. Як я й казав, чим вищий ранг ангелів, тим менше про них відомо і тим менше вони описані. Це вкладається у моїй голові наступним чином. Їхній вигляд настільки незрозумілий людському розуму, що їх навіть неможливо описати. Це як описувати 4-вимірний простір, знаходячись у 3-вимірному. Юдейській ангельській ієрархії престоли та ось ці колесоподібні офаніми – це різні істоти. Це також вірно в кабалістичній ієрархії ангелів, але про християнство ми поговоримо в іншому відео. А тепер перейдемо до першого місця в ієрархії Маймоніда. Хайот ха-кодеш, буквально живі істоти. Вони описані в видінні того ж пророка Єзекиїля про небесну колісницю. Відповідно до єврейської та християнської традиції існує 4 живі істоти, хоча їхній опис залежить від джерела. Символічне зображення 4 живих істот у релігійному мистецтві, особливо християнському, називається тетраморфом. Ангели Хайот ха-кодеш є найвищим рангом ангелів в юдаїзмі. Вони відомі своїм просвітництвом і несуть відповідальність за утримання трону Бога, а також за утримання землі в належному положенні в космосі. Хайот – це ангели Меркави. Вони ведуть містиків у подорожі небом під час молитви та медитації. Єврейські віруючі ідентифікують ангелів Хайот ха-кодеш як 4 живих істот, які пророк Єзекіїль описав у своєму знаменитому видінні в Торі та Біблії. Там ці істоти частіше називаються херовимами та престолами. Ви бачите, наскільки все заплутано. Одні істоти можуть бути іншими істотами, інші істоти тими істотами. Коротше кажучи, просто їде кукуха. Хайот ха-кодеш випромінюють таке потужне світло, що часто здається, що вони зроблені з вогню. Це світло або вогонь представляє їхню пристрасть до Бога і те, як вони відображають Божу славу. Лідер усіх ангелів, архангел Михаїл, асоціюється з елементом вогню, який також пов'язаний з усіма найвищими ангелами Бога, такими як Хайот. У Кабалі знаменитий ангел Метатрон веде за собою Хайот ха-кодеш. Метатрон керує ними, а вони намагаються з'єднати енергію Творця, енергію Бога із створінням, включаючи всіх людських
людських істот, створених Богом. Коли енергія тече вільно, як її і замислив Бог, люди можуть відчути правильний баланс у своєму житті. Хайот ха-кодеш служать небесними путівниками для віруючих, які вірять у Меркаву. Як я казав раніше, у Меркаві ангели діють як метафоричні колісниці, несучи на собі божественну творчу енергію людям, які прагнуть дізнатися більше про Бога та стати ближчими до нього. Також ангели Хайот ха-кодеш дають духовні випробування віруючим, чиї душі мандрують небом під час молитви та медитації. Ці ангели охороняють метафоричні ворота, які розділяють різні частини неба. Коли віруючі проходять свої іспити, Хайот ха-кодеш відкривають ворота до наступного рівня випробувань, наближаючи віруючих до Божого престолу у найвищій частині небес. Вони також вважаються в юдаїзмі ангелами, які з'явилися у вигляді вогняної колісниці та коней, щоб забрати пророка Іллю на небо в кінці його земного життя. У цій відомій історії Тори та Біблії Хайот ха-кодеш, які інші віруючі називають престолами у зв'язку саме з цією історією, дивовижним чином переносять Іллю на небеса, і йому не доведеться відчути смерть, як іншим людям. Ну ось і все, друзі, з юдаїзмом та єврейським баченням ангелів ми закінчили. Пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, можливо, я щось забув, можливо, десь помилився. Поправляйте мене у коментарях, для мене це дійсно важливо. Ну а в наступному відео будемо розбирати християнство та іслам, але це буде вже після відео про Дюну. До речі, пишіть свої думки з приводу відео про Дюну, що я вам ще не розповів. Ну а на сьогодні все, щось пишіть, щось тисніть, а з вами був Папа Justify та канал Брудної Стіни. Якщо хочете підтримати мене та український YouTube, можете ставати спонсорами тут на YouTube або на платформі Buy Me a Coffee. Всі посилання є в описі до цього відео. Ну і головне, друзі, Україна та її воїни ходять під Богом, а Росія та її мобіки ходять під себе. Мирного вам неба та смерть російським окупантам. Peace.